Шкільні автобуси виробництва Запорізького автомобілебудівного заводу закуповуватимуть на умовах співфінансування коштом територіальних громад та обласної ради, каже голова правління підприємства Микола Євдокименко. Для цього укладатимуть договори з департаментом освіти Запорізької облдержадміністрації. Я розповідав, коли був попередній раз там у році в 2009 чи 2008, як Микола Михайлович згадував, тоді виробництво було 3 мільярда доларів приблизно, зараз 2,5 мільярда гривень. Ясно, що важка історія, і ви відслухали нашу дискусію, десь в чомусь, може, державна політика не відповідає захисту інтересів національного виробника, десь, може, треба щось робити і виробнику, але ми бачимо, що робиться. Потрошку, крок за кроком, але робиться. В минулому році освоїли виробництво і запровадили, виробили 80, наприклад, автобусів, ви бачили, і шкільних автобусів, і навіть замовлення для Польщі. Ясно, що там сертифікація вся європейська, Євро 6. Двигуни і всі інші вимоги до безпеки заводом повністю витримуються. В цьому році буде вдвічі більше автобусів вироблено. Протягом 7 місяців із конвеєра Запорізького автомобілебудівного заводу зійшли 60-65 автобусів, каже голова правління підприємства Микола Євдокименко. За його словами, укладені контракти на виробництво 160, 75 з яких відправлять до українських шкіл. В Запорізькій області торік 30 автобусів, у цьому році 20. Вже тендер виграли. От ви бачите, там на лінії ми виробляємо для Черкас. І от Олександр Васильович вручатиме 20 шкільних автобусів до 1 вересня, до Дня знань. Все залежатиме від того, як будуть просуватися наші успіхи в тендерах. І під вже виграні тендери ми виробляємо шкільні автобуси. 64 плюс 16 – це те, що ми вже реально маємо у виробництві. Запорізький автомобілебудівний завод також взяв участь у тендері на постачання в Черкаській області. Днями стануть відомі результати, сказав Микола Євдокименко.